Тиждень тому у Львові пришвидшили темпи вакцинації. Навіщо поспішати та як організували роботу у бригад імунізації? Про це поговоримо з очільницею міського управління охорони здоров'я Лесею Кубецькою. Вітаю. Доброго дня. Отож, минув тиждень, так? Тиждень і один день спочатку пришвидшеного темпу вакцинації. Які вже маємо результати? Станом на сьогодні ми фактично завершуємо вакцинацію вакциною AstraZeneca. Знаємо, що ми розпочали цю вакцинацію 24 лютого. Ця вакцина надійшла до нас в регіоні в кількості 42 тисячі вакцин. Це найбільша кількість, якщо порівнювати з іншими регіонами. Так? І, звичайно, ми розпочали з першого етапу, де входили медики, які надають медичну допомогу пацієнтам з COVID. Окрім того, ми, коли завершували цей етап, то ми бачили, наскільки на початку в нас не було бажаючих, оскільки самі медики, вони в великій кількості перехворіли на це захворювання. Тобто, маючи імунітет, вони відмовлялися від вакцинації? Так, вони в якійсь мірі відмовлялися, тому що були рекомендації, коли людина хворіє, то після 6 місяців потрібно почекати, оскільки є ще в організмі антитіла до цієї хвороби. Другий етап ми розпочали із вакцинації другий етап ми розпочали з вакцинації решту медичних працівників, а також пацієнтів похилого віку. І ми бачили, що дуже розтягуються ці два етапи. На засіданні штабу ми вирішили, що потрібно активізувати цю роботу, завантажити більшу кількість особами, які підлягають до вакцинації нашими мобільними і пунктами стаціонарними. І, окрім того, ми продумали, щоб додати ще 5 мобільних бригад для того, щоб загалом вакцинувати більшу кількість населення. І при завершенні вже другого етапу ми продумували, як ми маємо виходити на третій етап. Це є освітяни, це є працівники соціальної сфери, а також ми розуміли, що у нас є категорія осіб, які забезпечують життєдіяльність міста. Власне, тобто, так розгорнувся третій етап, так? Так, ми продумували також, щоб вакцинувати осіб, які забезпечують життєдіяльність міста. Це є працівники і теплоенерго, і Львівобленерго, і в тому числі забезпечення водопостачання, а також водіїв, які ми відслідковували, що їх є достатня кількість, які перехворіли. Тобто, власне, це ті групи, які потрапили у третю хвилю імунізації, так? Так, ми розпочали так вакцинацію третьої групи. Власне, якими темпами ми вакциновували в цій хвилі, так? Спочатку в нас було в середньому ми вакцинували від 600 до 700 осіб в добу. Пізніше ми це активізували, і в нас щоденно було вакциновано до 1500 осіб в добу. Скільки бригад імунізації працювало? Організували 10 мобільних бригад, а також у нас працювало на стаціонарних пунктах, безпосередньо в поліклінічних відділеннях, також 10 бригад, які надавали цю медичну послугу, як вакцинацію. Так. Знаю, що розгорнули ще додаткових 5 бригад, так, яких спеціально навчили, для того, щоб вони допомогли так з цими пришвидшеними темпами. Ці бригади ми додали, оскільки ми розуміли, що до нас ще будуть поступати інші вакцини. Це минулого тижня ми отримали вакцину CoronaVac і вакцину Pfizer. Для того, щоб кожна мобільна бригада чи кожна стаціонарна бригада могла надавати таку послугу, вона повинна пройти спеціальне навчання і мати відповідний сертифікат. Що стосується вакцини AstraZeneca, то всі 20 бригад отримали ті сертифікати.
Потрібно було навчити ще бригади, які б могли б вакцинувати вакциною CoronaVac. І в нас така була одна бригада від 6-ї поліклініки, яка розпочала вакцинацію минулого тижня. І вже станом на сьогодні ми маємо провакциновано 39 чоловік оцією вакциною. Також вакцину Pfizer потрібно вакцинувати спеціальною бригадою, яка навчена. Тобто окремо навчену. Окремо так? навчену. І ми маємо таку бригаду від 4-ї міської лікарні. А в чому, власне, полягає навчання бригади, так, залежно від форми вакцини, так, від виду вакцини? Це і відповідно розуміння самої вакцини, дія його, так, як ця вакцина може вплинути на організм, саме введення цієї вакцини, введення в реєстр відповідний, тому що окрім того, що людину ще вакцинують, її потрібно внести в електронний реєстр і також поспостерігати впродовж максимально до 30 хвилин на предмет якихось побічних реакцій. Власне, пришвидшили темпи вакцинації, так, чи є в нас вже люди, які провакциновані двічі у Львові? На жаль, ми ще не маємо таких осіб, які би були провакциновані двічі у місті Львові. А сьогодні ми завершили вакцинацію AstraZeneca, і держава нам обіцяє, що початок середини травня ми будемо мати вакцину AstraZeneca для того, щоб провести другу вакцинацію, власне, для тих людей, які вже провакциновані. AstraZeneca, тобто так. Не можна вакцинуватися в два етапи не різною бажано. Вакциною. Вакцина Pfizer, яка прийшла цього тижня до Львова, так, 1170 доз, власне, чи будуть неї вакцинувати в цьому етапі? Імунізація. Так, її вже розпочали вакцинацію цією вакциною минулого тижня. Для вакцинації цією вакциною передбачено певні категорії. Це відповідно до листа Міністерства охорони здоров'я, які рекомендують вакцинувати категорії населення, маломобільні групи, інваліди, люди, які знаходяться вдома і не мають можливості вийти з свого помешкання, а також особи, які за ними доглядають. Окрім того, визначена категорія осіб, які є представниками Державної служби надзвичайних ситуацій і прикордонної служби. Власне кажучи, вакцину Pfizer чекали всі, так? Тому що доведено, що вона одна з найефективніших і дуже багато за опитуваннями різними, так? Люди найбільше довіряють саме цій вакцині. Коли в перспективі ми зможемо вакцинувати і звичайних людей, які не підпали в оці три хвилі вакцинації, так саме вакциною Pfizer? Так, я з вами погоджуюся, що ця вакцина за результатами досліджень має 96% ефективності. І дуже багато, навіть на початку самої вакцинації, коли ми розпочали, то люди очікували цю вакцину Pfizer і її обіцяли, але коли прийшла до нас вакцина AstraZeneca, то дуже багато людей, власне, за цього відмовилися, що все-таки вони очікують цю вакцину. Коли вона надійде взагалі в максимальній кількості, ну, зі слів очільників нашої держави, постачання до кінця цього року буде в розмірі 10 мільйонів цієї вакцини. Надіємося, що вона буде в достатній кількості і кожен зможе провакцинуватися нею. Власне, Pfizer, ви вже зауважили, так, вона потребує спеціальних умов зберігання. Чи є у Львові, так, скажімо, в львівських медзакладах ці належні умови, ті холодильники, які забезпечать температуру там мінус 70, мінус 90 градусів? Всі дози вакцини, які надійшли в Україну, це 117 тисяч, вони знаходяться на національному складі, де відповідно дотримується певна температура. Тобто ця вакцина має знаходитись в замороженому стані, мінус 70 градусів. І для того, щоб вона надійшла в регіоні, вона повинна відповідно знаходитися в певних
таких термо, можливо сказати, контейнерах. І за інформацією відповідно спеціалістів, які це рекомендують і прописують, ця вакцина буде надходити в регіон що 5 днів, оскільки вона у розмороженому вигляді має знаходитися впродовж 5 днів в звичайному холодильнику з термодатчиками, звичайно, для того, щоб температура була дотримана від плюс 2 до мінус 8. Власне, не лише Pfizer, а усі вакцини, коли вони нарешті надійдуть у продаж, так чи не продаж, коли люди зможуть, власне, навіть платно, але провакцинуватися, не відпадаючи от під ці три хвилі? Ну, мені важко сказати, з якого моменту приблизно, мені важко сказати, коли вона все-таки надійде в продаж. Це, напевно, буде вирішувати наша держава. А наразі ми маємо дорожню карту, де прописано, визначено етапи, 5 етапів, і ми маємо їх пройти. Наразі ми проходимо третій етап. У нас є ще четвертий етап, де передбачено пацієнти з хронічними захворюваннями, які також вони мають право отримати цю вакцину. І п'ятий етап, де буде долучено повністю все населення. Власне, поки що концентруємося на сьогоднішньому дні, так, на третьому етапі, а далі вже будемо бачити, слідкувати за темпами. Як сьогодні можна потрапити у чергу на вакцинацію? Чергу на вакцинацію решту категоріям населення потрапити, на жаль, неможливо, тому що у нас зараз на даний час вакцина AstraZeneca закінчилася. Ми маємо лише дві вакцини. Це вакцина CoronaVac, яка також, відповідно до листа Міністерства охорони здоров'я, визначено певні категорії. Це є для коронаваку це є маломобільні групи, інваліди, лежачі, а Pfizer це для мешканців та працівників геріатричних пансіонатів та інтернатів. А також CoronaVac передбачена для освітян, які будуть приймати участь у ЗНО. Я вам дуже дякую, пані Лесю, за сьогоднішню розмову. Нагадаю, нашою гостею була начальниця управління охорони здоров'я Львівської мерії Леся Кобецька. А ми зустрінемось вже завтра на телеканалі «Перший Західний».